Спільне для батьків і дітей свято «Квітка весни» у вербну неділю влаштували для дітей міста вчителі, аніматори, актори та фітодизайнери. Цікаві та пізнавальні тематичні заняття бачили наші кореспонденти. Традиційні передвеликодні клопоти кожної сім'ї об'єднались у святі «Квітка весни». Діти разом з дорослими декорували писанкові пряники, майстрували зайчиків, курчаток, пташенят і вербові гілочки, гралися, малювали, мали цікаві руханки і взагалі змістовно проводили час. Нам цікаво було провести свято для батьків з дітками. Тобто, щоб не тільки діти, в нас зазвичай на заняття приходять тільки діти, але щоб не тільки діти змогли побувати на цьому святі, а й батьки. І щоб батьки приймали участь безпосередньо у створенні тих робіт, тих творів, які дітки виготовляють, і щоб батьки могли побачити, як дітки бавляться, як з аніматором, як дітки співають. Ми організовуємо таке свято, щоб дітям було весело, щоб вони почули такий творчий порив, трішки допомагаємо їм відчути весну і сподіваємося, що їм все сподобалося. Звичайно, найбільше таким заняттям раділи самі діти. Спочатку пряник. Потім курчатка, а потім намалювала собі метелик. Мені сподобалось робити курчатку. Я його подарую сестриці. До Великодня залишився тиждень. Кожен день минатиме у передсвяткових приготуваннях дорослих і дітей. Ще писатимуть писанки, випікатимуть паски. І знання, набуті на майстер-класах, згодяться.